Христос рождається, славімо Його. Шановні співвітчизники, дуже вам гарно дякую всім, хто мене слухав, хто віддозвався на бабини колядки. Але дуже багато мені дзвонили від нас із села, із сусідніх сіл, хто мене знає, з ким їм працювала, аби ще то-то колядувати, то-то колядувати, та ще щось баба Анна Маркова з Великого Бічкова здогадала, та ще поколядую маленько. Рожденство Твоє, Христе Боже наш, воссіяй мировий світ разума, в німбо звізда служащая звіздою учахуся. Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава тебі! Вселена ликує, Бог людей милує, Сина свого єдиного народам дарує. Предвічний родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. А ми не лукаві, лукавства хранімся, небесному чудесному низько поклонімся. І ще теж така теж була популярна колядка, і йшла звізда краєм світа. Ішла звізда краєм світа, засвітила на повсвіта. Се звізда неясная, ой, Маріє пречистая. Ішла вона, та й плачучи, сина свого шукаючи, стрітила вона три ангели, чи Христа не видали. Ой, ми Його та й видали в четвер вечір при вечері. Хліба рубав та й нам давав, їжте, пийте, попивайте. Їжте, пийте, попивайте, бо вже більше не будете. Жиди то-то сяду знали, Ісуса Христа в руки взяли. З терня вінець му сплітали, на смутний хрест розпинали. Ішла туди його мамка, що ти, Христе, так ся мучиш. Я ся мучу за рід грішний, та й за тебе, пані матко. І ще вінчуванка така була, а ми прийшли сему газді колядувати, а газдини здоров'ячко мемо бажати, щоби вони довго жили, своїх діток подружили, би їм Бог поміг, би їм Бог поміг. Ну, далі, як, сестра коляда колядувала, як їм вже казала в попередній раз, та й діточки, а далі вже перший день на Різдво, другий, третій, у вечері нічми ходили легні. Ну, легні вже йшли в основному лише до дівчат. Збиралися два, три, чотири, яка була компанія у кого. Ну, і колядували вже такі молодіжні. Ой, дівчино красна, вийди вон із хати,
Ходи з нами, козаками, заколядувати. І як не хочеш вийти, відчини віконце, глянь на небо, зірка сяє, як ясне є сонце. Ми прийшли здалека, хочем вам сказати, що Син Божий народився від пречистої мати. Нас тут небагато, та лишень чотири. Ми ще сего вечерика горівки не пили. Нас тут небагато, та лишень п'ять. Та можемо у вас бути хоч котрий зять. За нашу колядку покличте нас в хатку та налийте горівочки хоч по одну чарку. Ну, далі Бетлегеми. А, забулася, прошу пробачення. Заходили у хату, ну, та хлопці, гостили їх у кожній хаті. Ну, а дивилися за дівчатами, де прийшли колядувати. Котра сиділа як засватана, як намальована, нічого не чинила, але ж мама все. І на стіл накривала, і гостила, і припрошувала легіню. А мами... Дивилися на хлопцю, дивилися, що як ся поводять, що котрий має много хлебче. Бо то. Хтось йшов лише за горівки, хтось йшов за дівчатами. Ну, а мама лише тихо мовчала, то ся дивила, дівчина вже угощала, та і мама маленько. А каже, як хлопці вже пішли, подякували. Провела дитина, дівчина, а мама отак каже, ой, дитино, не Бога, дуже добре думай. А то так хлебче горівки, як качка болота. Дивися за такими, котрий много їсть, бо котрий много їсть та любить і много робити, а то те, що много п'ють, тих ся є сокотити. Ну, та такі були діла. Ну, селегіні ходили усі 3 дні. І до півночі. А у цісі до півночі 3-й день, а цісі дні і до рану.